відділитись від світу. Йоан, далі читаємо, 14-й вірш. Слово твоє я передав їм. Чуєте? А тепер відкривання. Ми всі знаємо, всі християни, хто в християнську церкву ходить і кажуть, що да, слово нам передали. Ніхто не має спротиву. Кажуть, Євангелія є, Біблія є. Часто питають, що тебе є Євангеліє? Ні, в мене є Біблія. Є новий заповіт, є старий. Можливо, хтось слухає і не знає, то ми хочемо вам із тим поділитися. Але читаю: Слово твоє я передав їм, а тепер одкровення. Тож зненавидів їх світ. Я б далі продовжу потім цей вірш. Ви знаєте, що дуже нервує світ? Що дуже нервує оцих людей, які взагалі-то проти Христа. Які кажуть, що вони християни, але не є ними. Вони противляться Слову. Їх нервує, коли ми говоримо Слово. А хіба Ісус не попереджав, що передав Слово кому? Я їм передав Слово. Чуєте? І світ їх за це зненавидів. Господи. Передав їм, Тож зненавидів їх світ. Передав їм слово. За що нас ненавидить світ? За що нас ненавидять, будемо казати, лжехристи, оці фарисеї сьогоднішнього віку? За що? За те, що ми несемо Слово. Це одкровення надзвичайно дороге мені, бо я тепер розумію, чому вони психують, коли я кажу, треба народитися згори. Бо написано Йоанна 3:3: народіться згори, бо хто не народиться царство Божого, не побачить. Чуєте, стільки людей до нас дзвонить, і ми говоримо про це, і вони більше не дзвонять після цього. Скільки людей дзвонить, каже, в нас там хворий є хтось. І ми кажемо, йому треба народитися згори. Давайте ми за нього помолимося. Він каже, я не зречусь своєї віри, якої, якщо ти приймаєш слово Христа, слово Боже, молитву Божу, то як ти можеш відвернутися від того слова, що треба народитися згори? Хіба в мене не радісне обличчя? Я плачу з ними. Я тут не можу на обличчі бути радісним. Хто часто звертає на мої емоції, але вони підтверджують моє життя емоцій. А радість мені всередині. Чому? Тому що я можу сказати слово і тому що я вже перестав боятися гоніння. Я боятися перестав, що в мою сторону хтось плюне. Чи заподіють мені якусь шкоду? Бо молитва була звершена за мене так само, як за кожного з вас. Так само, як за тебе, хто слухає нас. Їх нервує, що треба народитися згори. І це підтверджується раз за разом. Я думаю, багато з вас могли би зразу підтвердження сказати і свідоцтво. Що ж до тих антихристів, то знаєте, що найбільше збуджує їх? Це коли питаєшся, а які твої плоди? Їх пересмикує. Вони кажуть, Бог знає мої плоди, Бог знає все. Але нам сказав Господь по плодам їх пізнайте. Адже ж ми говоримо по слову, ми не придумуємо чогось свого. Свого в нас немає, в нас є тільки по слову. Якщо я говорю словами ну, не чітко віршом, а щоб воно було і доступне, але на основі чого слова Божого, то чи не говорю я від Господа, чи не є я післанець Господа для тебе? Задумайтеся. Якщо чуєте слово Боже, то чи не йде воно до тебе? Чи воно не ваше, чи воно не для вас приготовлене сьогодні? Які твої плоди? Адже ж написано: принеси плід, достойний покаяння. Ну якщо ти не каївся, якщо ти не народжувався з гори, якщо ти не приймав Христа, ти навіть про це не знаєш. Тобі говорить лишень, йди когось благослови фінансово. Все вирішує тільки фінанси. Йди комусь там допоможи щось піднести чи когось помити. Це знов тілесне, але ну, ніхто не говорить про духовний плід. Ніхто не говорить про зміну характера, ніхто не говорить, як життя навколо тебе помінялося, які чудеса і знамена тебе супроводжують. Ось Про що говориться? Говориться про те, що ти раніше був таким, а сьогодні ти проповідуєш слово, ти взяв істину, ти несеш цю істину через слово Твоє, що люди каються, приходять до Христа. Я можу таких місць списання масу привести. Я говорю, як чоловік, який бачив не одне покаяння. Сюди приходили різні люди, і ви бачите, практично стопроцентне покаяння, 100%. Чому? Слово йде в силі? Яке слово в силі? Я вірю, я маю откровення, Дух Святий що? Це слово оживотворяє. Якщо він його оживотворяє, що ми бачимо, що Бог притягує людину до кого? До Ісуса Христа. Є деякі, які впираються, раз, другий, третій, але вони приходять, інколи навіть відходять, ну знову приходять. Їх сюди тягне. Чому? Істина. Христос тягне їх сюди, Бог їх притягує, не я. Я нікого не прошу. Я лишень прошу примиритися з Богом, ну не більше. І коли я говорю ці слова, то враження, що в них голова починає горіти. Що ти видумуєш, хто ти такий? А я вам скажу, хто я? Я один з синів Божих. А тут є багато їх, і доньок Божих теж. Я з поміж них. Я не більший, не менший. Я служу. Я готовий служити кожному, хто покличе. І буду служити кожному, хто буде на дорозі моїй. І говоритиму про Христа, Христа Розп'ятого, і буду говорити про народження згори. Я буду говорити це. З великою надією і вірою, що Отець Небесний притягне тебе до Христа. Бо Слово говорить, що ви не хочете прийти. І це теж откровення, яке лягає сюди. І коли говориш, ви не хочете прийти, ви не хочете, ти колись каївся, ти колись кликав серце Ісуса. Ні, не кликав, але я християнин, і вони починають гарчати на тебе. Хто гарчить з них? Вони відкрито, часто пишуть, чуєте, в Фейсбуці, вони пишуть, це витерти не можна. Тобто вони пишуть собі. Що вони пишуть собі? Вони пишуть суд. Вони відповідають за кожне слово. Невже розуміння немає? Освяти їх для чого? Щоб ми на суд не приходили? Освяти їх для чого? Щоб вони слово моє прийняли і були гоними? Чи готовий ти бути гонимим? А й чого не ми йти? А вже коли я говорю, що я чую голос Ісуса, вони кричать, що я сектант. Але ж Ісус Христос сказав, вівці чують мій голос. Вівці чують мій голос. І коли я приходжу і говорю з людьми, я чую голос Христа, я чую голос Духа Святого, який приносить мені Слово від самого Бога, від Ісуса. Я чую це слово. Інколи я говорю, захоплююся в цій розмові. Так, є і я. Не може бути, що все, Дух Святий, є я, Михайло, який вже прийняв, який вже знає, який несе слово. Інколи захоплююся, говорю, що Господь каже, все, стоп, стоп. Я кажу, я зупиняюсь часто на півречення з людьми. Я кажу, давай молитись, Чому Дух Святий сказав, вже молися. Значить, віра в цієї людини відкрита. Дух Святий свідчить мені. І коли це виходить, я вам говорю, це надзвичайний стан. Коли ти не договорюєш, а Бог діє. І коли говориш сектант, знаєте, що таке секта? Читайте. У мене і по цьому є откровення, бо закрилися ви в своїх коробках кожна деномінація. А от закрита школа і є секта. А ми відкриті. Бо ми в Ісусі Христі. Ми християни, ми не належимо ніякій коробці. Чуєте? Ніякому тазіку. І тому, якщо вівці чують мій голос, вони йдуть за мною, каже Христос. І тут є люди, які почули Його голос почули і пішли за Ним. Вони кинули все. Вони кинули більшість. Чуєте? Більшість. Вони кинули більшість. Вони не слухають більшість, так як сьогодні слухаєте ви, бо нас багато. Бо нас багато. А я вам хочу сказати, як багато вас було там, біля Голгофи. Як багато вас було навколо Ісуса Христа, коли Він казав учням, я буду вас навчати. Як багато вас було одинадцять? Дванадцятий продав. Дванадцять було. Говоримо так, як є. Дванадцять було. Було ще сімдесят два. І що? Коли вони почули слово від Христа про тіло і кров, вони втікли. Скільки сьогодні нас, учнів Христа, на цій землі? Я вірю, що багато. Я вірю, що є ті, хто сьогодні ще, можливо, не так яскраво виступають і говорять, але в їхньому серці молитва Христа. Очисти їх, освяти їх істиною. Чуєте? Чим ви хочете освятитися? Чим? Якими поклоніннями, якими словами ви хочете очистити, очиститися, освятитися? Тому ви зрозуміли, чому ви гонимі. є? 14 вірш, 17 розділ Євангелія від Йоанна. Молиться Ісус Христос. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. Якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чути, працювати разом. Заходьте на наші канали Християнські зустрічі.